Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Є сьогодні хороша новина. Готуємо посилення пакету оборонної підтримки від Німеччини. ППО, артилерія, техніка. Те, про що домовлялися з канцлером Шольцем. Те, про що сьогодні говорили з міністром закордонних справ Німеччини Бербок. Вона була з візитом в Україні, зустрівся з нею сьогодні в Києві. Дуже важливо, що партнери чують потреби нашої держави, наших воїнів, захисту нашої енергетики. Я впевнений, буде результат. Рухаємось також із іншими нашими партнерами, зокрема щодо ППО. Додаткові системи в Україні будуть. Провів сьогодні кілька важливих нарад. Відзначу передусім нараду з міністром оборони України Уміровим, першим заступником міністра Павлюком та віце-прем'єром Федоровим. Щодо забезпечення наших воїнів, прозорості цього забезпечення, конкретні потреби наших бойових бригад, вони мають забезпечуватись максимально швидко. І для цього увесь облік повинен бути цифровізований. Взагалі, паперової роботи у військах має стати значно менше. І точно не має бути різниці між тим, що подається у звітах тут, в центрі, і тим, що реально потребують хлопці на нулі. Міністерство оборони зараз перезапускає систему обліку, Міністерство цифровізації допомагає. Провів сьогодні нараду з представниками правоохоронного сектору. Очевидно, Україні треба більше прогресу в захисті інтересів суспільства, у захисті від тих, хто ставить інтереси свого гаманця вище, ніж суспільні норми і правила, вище, ніж навіть війну. Будуть нові кроки держави. Ще одне. Сьогодні від ранку різні українські міста, області зазнали російських ударів. Нікополь. Жорстокі російські обстріли, артилерія. Очаків, Миколаївської області, Херсон та інші міста і села Херсонщини. Пологівський район Запорізької області, Донеччина. Покровський район, Бахмутський, Волноваський та інші. Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Кривий Ріг, ракетний удар. Черговий наліт шахедів, коли на частині території нашої держави тиша і відносний спокій, ми маємо завжди пам'ятати про ту нашу землю, про ті наші міста і села, які майже постійно під вогнем. І хоч сьогодні вже 565-й день цієї війни, ми усі, кожен і кожна в Україні, маємо бути зосереджені на обороні держави так само, як і у перші дні. Росія не сподівається перемогти. Ворог сподівається лише на те, що ми не витримаємо. Україна повинна витримати все, що нас посилює. Пріоритет. І тільки це пріоритет. Жодного послаблення. І нікому не дозволимо послаблювати Україну. Слава усім нашим воїнам. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!